Україні можуть змінити закон про працю. Над квартирою одного з жителів Миколаєва більше року протікає дах. Доброго ранку, в ефірі новини на UA Миколаїв, у студії Володимир Степанов. Роботодавець за власної ініціативи може отримати право розірвати трудовий договір з працівником. Такі та інші зміни вказані у проєкту закону про працю. Подробиці у нашому матеріалі. Олександр Уляков працює електромонтером у Миколаївському академічному художньому російському драматичному театрі 2 роки. Чоловік занепокоєний тим, що мають вносити зміни до закону про працю, де роботодавець з власних підстав може звільнити працівника. Говорить, боїться того, що такий закон можуть ухвалити. Це буде свого роду теж стрес, і такий стрес, який, звичайно, вплине на все. І на фінансову сторону, і на матеріальну зацікавленість. І взагалі для людини, не тільки для мене. Для будь-якої людини, як правило, це стрес, звільнення. Я, в принципі, категорично проти звільнення. Будь-якого звільнення, а тим більше без причини, без нічого. Я хотів би, звичайно, щоб почули не тільки глядачі, але й всі люди, і все-таки підтримали мою думку з приводу звільнень. У Києві сьогодні відбулася акція протесту проти прийняття закону про працю. Голова Федерації профспілок Луганської області Валерій Черниш говорить, чому виступає проти прийняття цього закону. А чи не багато преференцій тому ж роботодавцю, при тому, що він платить маленьку заробітну плату і забирає всі соціальні права і гарантії, які у нас повинні працювати на людину по Конституції України? Роботодавцям потрібен механізм, щоб прощатися з недобросовісними працівниками, пояснив міністр економрозвитку Тимофій Милованов. Каже, роботодавець, якщо захоче, в будь-якому разі знайде причину для звільнення. Потрібно легко сходитися і легко розходитися. Нагадаємо, законопроект про працю подав у парламент прем'єр Олексій Гончарук. Документ, зокрема, скасовує паперові трудові книжки. Замість них будуть електронні. Щодо робочого часу пропонують зберегти 40-годинний робочий тиждень, а ще легалізувати гнучкий графік і дистанційну роботу. Вихідні ж має бути не менше як 24 години. Оплачувана відпустка залишиться. Це щонайменше 24 дні. Хоче дозволити звільнити працівника, якщо він двічі за півроку порушить умови трудового договору. Або ж буде відсутній на роботі понад 4 місяці, або 150 днів упродовж робочого року внаслідок тимчасової непрацездатності. Про звільнення працівника мають попередити завчасно, або ж звільнити одразу і виплатити компенсацію. Вагітних і тих, хто в декреті, звільнити не зможуть. Документ також ліквідовує різницю у зарплаті чоловіків і жінок, якщо ті виконують однакову роботу. Забороняється чинити тиск на працівників через колір шкіри, політичні та релігійні переконання, сексуальну орієнтацію тощо. Олександр Гриць, Сергій Кропятник. Новини на Суспільному. Миколаїв. Понад рік житель Миколаєва Віктор Сабалдашов чекає на заміну покрівлі над своєю квартирою у будинку за адресою Бузника, 14. Віктор Сабалдашов у 2018 році придбав двокімнатну квартиру на останньому поверсі житлового будинку. Вже за рік після невеликого дощу чоловік побачив затікання на кухні. Піднявшись на горище, побачив, що дерев'яна балка над його квартирою прогнила. Піднявшись на горище житлового будинку, подивився, що у мене балка прогниває. Разом з нею прогнивають і основи та каркас, дерев'яна покрівля і відсутня частина шиферу. У результаті, коли відбувається дощ, а в майбутньому це буде ще й розталий сніг, частина моєї покрівлі, яка розташована наді мною, а саме кухня, заливає її постійно. Чоловік неодноразово звертався до свого ЖЕКу, товариства з обмеженою відповідальністю «Ліски М». Йому відповідали, що будинок стоїть на контролі. Надіюся на те, що покрівлю всю ремонтувати не треба, потребує заміни тільки одна балка і лист шифера. Володимир Танцюра, директор товариства з обмеженою відповідальністю «Ліски М», організація, яка обслуговує цей будинок, телефоном розповів, до них дійсно надходили листи, але вони чекають гарної погоди, щоб виконати всі необхідні роботи. Ми зробимо цю роботу. Ми зробимо цю роботу. Зараз ми по техніці безпеки не можемо ремонтувати дахи, бо вранці слизько, дах мокрий. Те, що ми восени встигли, ми підтягли. Інші адреси будуть відремонтовані при погодних умовах. Віктор Сабалдашов говорить, якщо до кінця цього року не відремонтують дах, повторно писатиме скарги до всіх можливих інстанцій. Ніна Булах, Ігор Чорний. Новини на Суспільному. Миколаїв. На цьому ранковий блок новин завершено. Наступний випуск о 13:30. На все добре.